Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкурупська. І я радо вітаю, як завжди, в четвер нашу гостю, це Тамілу Володимирівну Сербульову, заступника директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго дня вам. Доброго дня. І як ви здогадалися, якщо зараз йде мова про соціальний захист населення, то ми даємо прямі номери телефонів. Номер телефону 76-92-42, який буде періодично з'являтися на ваших екранах, і ви можете зателефонувати до нашої студії, задати питання, яке вас хвилює з цієї теми, і отримати на нього обов'язково відповідь. А сьогодні говоримо ми про пільгове забезпечення населення, про пільги, на які має право частина населення, частина нашої громади, і в зв'язку з тим, що з'явилися деякі зміни, це питання на сьогодні є актуальним. Отже, Таміла Володимирівна, які зміни відбулися при наданні пільг, зокрема, наприклад, пільг на проїзд у міському та приміському транспорті? У минулому році, у грудні місяці, було прийнято закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів, тобто в плані надання пільг на проїзд, це де з 1 червня 2015 року припинено надання пільг на проїзд таким категоріям громадян, як відповідно до закону України про статус та соціальний захист ветеранів війни, це учасники війни, члени сім'ї загиблих, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, а також це інваліди общого загального захворювання третьої групи, ветерани праці, інші громадяни похилого віку, а також це діти війни і всі категорії, відповідно до закону про соціальний захист жертв нацистських переслідувань. Але внесено зміни про припинення цих пільг до законодавчих актів, тобто до законів України. Але з 93-го року прийнята постанова 354-та, яка надає право на безкоштовний проїзд всім громадянам, які мають пенсійне посвідчення. Ага. Тобто, якщо громадяни мають статус учасника війни, то вони взагалі мають і пенсійне посвідчення. Відповідно, з 1 червня залишено право на безплатний проїзд для всіх пенсіонерів, тобто і інвалідів загального захворювання. Виходить, що ті всі категорії, які ви перерахували, вони просто співпадають за віком, ці люди вже пенсіонери. Да, це переважно пенсіонери, не переважно, а 100% ті всі категорії. Тому скасовано те, але залишається. Але залишалась чинною постанова 93-го року, яка залишила право на безкоштовний проїзд всім категоріям громадян. По пенсійному посвідченню. По пенсійному посвідченню, так. А які зміни відбулися у пільгах по оплаті житлово-комунальних послуг? Внесено зміни також в минулому році, що з 1 липня пільги будуть надаватись деяким категоріям громадян відповідно до сукупного доходу сім'ї. Тобто, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї на одну особу, в розрахунку на одну особу, не перевищує соціальну податкову пільгу, в даному випадку всі категорії громадян будуть мати право на пільги і після 1 липня. Тобто, визначається податкова соціальна пільга, відповідно до якої буде визначено, має громадянин право на продовження отримання пільг або немає. А скажіть, будь ласка, чим відрізняються пільги і субсидії? Тому що зараз дехто, слухаючи нас, може зрозуміти, що мова йдеться про субсидії. А так, субсидія – це безготівкова, не підлягає поверненню допомога держави. А пільга надається відповідно до законів України, тобто якщо громадянин йде на пенсію або має статус, який присвоюється відповідно до якогось закону, і відповідно до цього закону надається пільга в відсотковому відношенні, тобто то 100%, 70%, 25% за житлово-комунальні послуги на придбання твердого палива та скрапленого газу, то субсидія – це допомога держави
малозабезпеченим сім'ям. Угу. І вона визначається, по-різному вони визначаються. Тобто на сьогоднішній день це, хоча і пільги, і субсидії, вони фінансуються з державного бюджету і включені до однієї субвенції. А якщо, наприклад, в сім'ї співпадає так, що і пільга, може бути так, що і пільга назначена, і субсидія? Так. Субсидія призначається, пільга надається людині, якщо вона отримала статус. Вона включається до єдиного державного автоматизованого реєстру пільговиків, і автоматично вона має право на пільги, відповідно до посвідчення. Субсидія призначається від доходу громадян, але з урахуванням пільги. Тобто еквівалент пільги враховується при призначенні субсидії. А який дохід дає право на отримання пільги? Соціальна податкова пільга, так, вона визначається на сьогоднішній день, це 1710 гривень. Тобто, якщо середньомісячний сукупний дохід на одну особу менше, ніж 1710 гривень, то така сім'я має право на пільгу. Якщо так зрозуміти, то з 1 липня 2015 року всім пільговикам, у кого дохід більше за 1710 гривень, буде припинено надання пільг? З 1 липня не підпадають під ці зміни такі категорії громадян, як інваліди війни, інваліди армії, учасники бойових дій, чорнобильці першої-другої категорії і реабілітовані громадяни, також ветерани силових структур. Тобто цих категорій не стосуються зміни з 1 липня. Вони як отримували відповідно до своїх посвідчень пільгу, так пільга й залишається у них на наступний період. Стосується це інших категорій громадян, які мають право на пільги, тобто з тих, які не перечислені в даному випадку, тим громадянам повинна звернутися до органів соціального захисту. А який сам порядок визначення права громадянина на пільгу? Щоб зрозуміло було поступово. От, наприклад, людина не знає, чи має він право на пільгу чи ні. Куди йдемо, що робимо, що приносимо? Поетапно і чітко, будь ласка. Да. Ну, в даному випадку з 1 липня ми будемо відшкодовувати надану пільгу за червень місяць, тобто з 1 липня ще нічого не змінюється. Громадяни і сплата за житлово-комунальні послуги відбувається за минулий місяць, тобто за червень місяць. Вже визначені будуть на 1 серпня. І по законодавчому акту Міністерства соціальної політики нам, органам соціального захисту, продовжили термін збору документів, так, визначення права на 2 місяці. Тобто органи соціального захисту ще в період серпня-вересня місяця будуть визначати право сімей на пільгу і будуть повертатись на оплату цієї пільги з 1 липня. Що для цього потрібно? Кожний громадянин знає свій склад сім'ї. Тобто в даному випадку, якщо сім'я складається з одного пенсіонера і він не працюючий, то органи соціального захисту самі обраховують право на пільгу даного пенсіонера по базі даних. Тобто якщо пенсіонер проживає один і має пенсію менше, ніж 1710, він автоматично має право на продовження пільги. А якщо це два пенсіонери? Якщо це два пенсіонери, тут взагалі потрібно рахувати, яка це категорія. Угу. Якщо це два пенсіонера і обидва діти війни, і різний вид допомоги, різний вид пенсії, обидва не працюючі. У одного пенсія більше, ніж 1710, а у іншого менше. В даному випадку, і якщо пільга до 1 липня надавалася одному з них, а пільга дітям війни надається одному члену сім'ї за одним посвідченням, то в даному випадку дана особа права не буде мати. Угу. Але, припустимо, дружина має пенсію менше, ніж 1710, пільгу можна буде перевести на дружину і отримувати з 1 липня вже пільгу
Дякую, у нас дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Я предприниматель. Как мне определить мою прибыль, если мы во всех налоговых декларациях пишем только не прибыль, а сколько вал, сколько мы получили? Ну, в данном случае, если вы будете обращаться за... Вы, я так понимаю, что вы предприниматель, и вы... Мы говорим о льготе или о субсидии. В данном случае как бы не прозвучал вопрос. Если в данном случае, если это или льгота, или субсидия, я рекомендую обратиться в налоговую и взять справку за предыдущие 6 месяцев, тогда вы будете знать, какой доход нужно включать в декларацию про доходы. Потому что все декларации про доходы и те доходы, которые вы задекларируете для получения или льгот, или субсидий, они будут проверяться в той же налоговой инспекции. Угу. Дякую за відповідь. А ми, у нас знову дзвінок. Дякую. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. От у мене, значить, сім'я, діти, 3 інваліда дитинства. Інвалід 3-й, 1-й групи. І ребенок теж інвалід дитинства, несовершеннолетній. Всі вони отримують пенсію. Я... Дети войны. Мне льгота будет отменена? У меня 1100 пенсия. Нет, вам льгота не будет отменена, потому что дети войны, вы имеете льготу только на себя. На членов семьи она не распространяется у детей войны, как только что недавно я вам приводила пример. Если у вас пенсия, ваша пенсия меньше, чем 1710, вы будете иметь право на льготу и дальше. Дякуємо вам за дзвінок. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете звернутися до нас за номером телефону, який періодично з'являється на екрані. Це 76-92-42. Ми обов'язково відповімо на ваші питання. Сьогодні на студії Таміла Володимирівна Цибульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації, і ми говоримо про пільги. І знову в нас дзвіночок. Доброго дня, ми слухаємо вас. О, алло, здравствуйте. Да. Я получаю тоже маленькую пенсию, 1045. И подала в марте месяце на субсидию. Март-апрель я получила субсидию. Май, июнь бумаги нету на субсидию. Ну, сколько платить? Пришли с газовой конторы ко мне и заставили заплатить полную стоимость. За 2 месяца 500 гривен на мою пенсию. Можно это выдержать или нет? В данном случае, если вы обратились за назначением субсидии в марте месяце, вы обратились по старому закону, так будем говорить. Новый закон вступил в силу с 1 мая. Да, ну, нужно разбираться по каждому случаю, почему вам не пересчитали субсидии, потому что все субсидии пересчитываются с 1 мая, которые были назначены до 1 мая автоматически. В данном случае или есть проблема со сверкой с налоговой, потому что все перерасчеты, которые проходят автоматически, они сверяются с фининспекцией. Поэтому я рекомендую обратиться в свое управление, туда, куда сдавали документы на назначение субсидии, или в департамент соцзащиты. Телефон 55-00-77. Дякую за відповідь. Знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Ну от у мене теж вопрос. Як мені считать доход, якщо півтора года не работаю, так? Должны зарплату и командировочные. А? Я так понимаю, что мы плавно перешли на разговор о субсидиях, потому что если вы работающий, вы какую-то категорию льготчика имеете, или это мы говорим про субсидию? И как мне считать доход? Вы о льготах говорите или о субсидии? Зарплату? Как считать мне? Значит, хорошо. Если вы, мы говорим сейчас о субсидиях, вы трудоспособного возраста, вам возьмут за этот период, где как бы нет у вас никаких доходов, 1218, прожиточный уровень для трудоспособного населения. И посчитают вам ваше право на субсидию. Это если по субсидии. Если вы льготчик, то здесь возьмется, смотря какая категория льготы, возьмется справка о
размере ваших доходов за предыдущие 6 месяцев всей семьи. И посчитается среднемесячный. А вообще, как быть в таких случаях, если вот, как говорит мужчина, который нам позвонил, да, официально у него доход как бы идет, но при этом идет задержка по зарплате, и оплачивать фактически не за что? Ну, в данном случае, если начисление все-таки проходит, угу. и оно проходит по налоговой, то есть предприятие не выплачивает людям, а выплачивает пенсионные, то есть делает отчисление с этой заработной платы, и это отчисление, то есть эта заработная плата проходит по налоговой инспекции. Если же нет, то она будет проходить в другом месяце, то есть в этом месяце она не пройдет, если за нее нет отчисления. Она будет проведена в том месяце, когда пройдет выплата и пройдут отчисления и в налоговый, и в пенсионный фонд. Поэтому в данном случае, если идет отчисление, но не выплачивается на руки, то возьмется заработная плата, та, которая идет по налоговой, то есть за которую отчисляют. Спасибо. У нас следующий вопрос. Доброго дня, мы вас слушаем. Добрый день. Я работающий пенсионер, имею статус дитя войны. Положено мне с 1 липня это отчисление. Если вы проживаете одна, вы можете это посчитать. Вы берете свой размер пенсии за предыдущие 6 месяцев средний. Берете свою среднюю заработную плату тоже за предыдущие 6 месяцев. И то, что у вас получается средний размер на месяц, если вы одна проживаете, это и есть ваше определение права. Если оно меньше 1710, вы имеете право на продление льготы. Если вы сейчас работаете, и у вас доходы больше, чем 1710, и вы увольняетесь, допустим, в августе месяце, вы можете обратиться в августе месяце, и вам посчитают доходы уже как бы без учета заработной платы. Дякую за відповідь. У нас знову дзвінок. Доброго дня, мы вас слухаємо. Доброго дня. Є льготи вдовам умершего мужа Чернобыль, ліквідатора первой категории. На які права? Пільги має право вдова ліквідатора. Значить, если смерть связана, то есть это Днепропетровск, связали смерть мужа с участием в Чернобыльской катастрофе, потому что там есть экспертный как бы вывод о том, что действительно смерть связана с ліквідацією Чернобыльской аварии, да, имеете право, вы получаете удостоверение вдовы умершего участника ліквідації, тут независимо от того, первая это или вторая группа, и имеете право на льготы жилищно-коммунальные услуги. Дякую за дзвінок, дякую за відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо громадянин звернувся за наданням пільги, але там при перерахунку йому відмовили, тому що немає зараз назначати, немає права на пільги. Через який термін можна знову звернутися? Коли можна звертатися? Звертатися, тобто розраховувати потрібно, якщо звертаєшся в цьому місяці, припустимо, в липні місяці ми звертаємося, ми беремо дохід за попередні 6 місяців. Тобто особа може розрахувати сама свій середньомісячний дохід на одну особу, розраховуючи, якщо це буде в серпні місяці, то включно липень місяць, розрахувати, коли необхідно звернутись і є право на допомогу, особи можуть самі. Але і органи соціального захисту на сьогоднішній день отримали програмне забезпечення, відповідно до якого посписочно ми перевіряємо кожну особу, яка по програмному продукту заблокована, скажімо так, заблокована з 1 липня на отримання пільги. Тобто з кожним особовим рахунком ми працюємо. Дякую, у нас знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Добре. Я пенсіонерка, мені 60 років, а у мене інвалід першої групи. І яка нам субсидія, положена чи не положена? Я зверталася до нас у сказали мне, что октябрь-сентябрь месяц обратиться. Обратиться, значит, вам просчитали субсидию сейчас, то есть вы обратились, наверное, с мая месяца. Вам взяли доходы за предыдущий год. На сегодняшний день, если вы уже обратились и сдали документы, то есть сдали и декларацию, и заявление, официально сдали, то есть оно как бы прошло по регистрации,
то обращаться уже в октябре месяце вам не нужно. Вам субсидия при отопительном периоде, то есть когда уже будет включено и отопление, она будет посчитана автоматически. Это в том случае, если документы вы сдали. Если вы просто получили консультацию и будете ждать октября месяца, что я вам не рекомендую. Я всем рекомендую, кто получил консультацию по назначению субсидии и рекомендовано им обращаться, что субсидия будет выгодна или будет получаться с октября месяца, все равно документы сдавать сейчас. Почему? Потому что в данном случае очень много расхождений с предприятиями, которые предоставляют льготы. В данном случае раньше субсидия от этого не зависела. На сегодняшний день мы связаны с предприятиями, которые предоставляют льготы. И если в ГАЗе, допустим, зарегистрировано и пользуется отоплением два человека в этой семье, а в электро, там, допустим, в РЭСе зарегистрировано три, то в данном случае уже нужно приводить в соответствие лицевые счета. То ли это два человека проживают на этой площади, угу, то ли три человека. Поэтому до октября месяца я рекомендую обратиться и узнать, все ли правильно с документами. Краще здати документи, так, хай вони будуть зареєстровані, а з того просто... часу, коли ви дійсно для вас буде пільга, субсидія доречна, то автоматично вона нараховується. А скільки взагалі саме пільговиків в нашій області і скільки з них мають підтвердити своє право на отримання пільг? На 1 липня цього року в єдиній базі автоматизованого реєстру пільговиків зареєстровано 333 тисячі пільговиків. 64% цих пільговиків – це ті категорії громадян, які я перерахувала, в яких не буде ніяких змін з 1 липня. Угу. Тобто 64% пільгової категорії будуть отримувати пільги і після 1 липня. 18% залишку – це ті громадяни, які будуть мати право з 1 липня. Це право ми вже прорахували відповідно до бази даних. Тобто це пенсіонери, які або проживають одні самі, або проживають з такими ж пенсіонерами і не працюють. Тобто всі дані по пенсіям є в наших базах. І тільки 18% – це в середньому десь 27 тисяч пенсіонерів, які мають право на пільгу, повинні будуть підтвердити своє право. Так. Дякую, у нас дзвінок. Я думаю, що ми встигнемо ще відповісти. Доброго дня, ми вас слухаємо. Здравствуйте. У меня мать участник войны, 84 года, она проживает одна, у нее пенсия 1340 гривен. Положена ей субсидия или нет? Если ей положено, 50% как участники не заберут у нее? Нет. В данном случае она имеет право, вы сами все рассказали, что она проживает одна, она не работающая, 84 года, пенсия у нее меньше, чем 1710. То есть право у нее есть, она входит в те 18%, которые по закону льгота закрита, но вона має право по доходу. Угу. І було ще питання, крім пільги, в неї залишається пільга, а субсидія при цьому буде? При цьому це вже скільки вона використовує. Тобто угу, на норму їй потрібно звернутися, написати заяву і заповнити декларацію. В даному випадку можливо, вона і може буде мати право нас ще й на субсидію. Треба звертатися. І повернемося до того питання дуже коротко. Якщо пільга буде оцими 18% не підтверджена, пільговик взагалі втрачає пільгу? Ні, він, якщо він не приносить нам, до речі, повинні оці 18% повинні заповнити декларацію про доходи і надати довідки про доходи, крім пенсії та допомоги, тобто членів сім'ї за попередні 6 місяців. Якщо людина не звернулась до 1 жовтня, тобто, то вона з 1 жовтня вже може підтвердити своє право на наступні 6 місяців. Якщо вона звертається протягом серпня-вересня і підтверджує, що вона пільгу, право має на пільгу, то пільга повертається з 1 липня. І куди треба звертатися пільговикам? Звертатись, якщо це потрібно надати довідки та декларації, до управлінь соціального захисту населення, до пільгових відділів. Дякую вам за надану інформацію, дякую вам, шановні глядачі, за дзвінки, що ви завжди з нами. Ми завжди раді вам надати потрібну інформацію. Сьогодні з нами була заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Таміла Володимирівна Сербульова. Дякую ще раз вам.
Вдалого завершення дня. Ми прощаємося з вами. Повертайтеся до нас пізніше. Це була програма «Це вас хвилює». До побачення.